Міське управління транспорту проінспектувало перевізників. Миколаївський аграрій вже зібрав жнива зернових та зернобобових. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Перед виходом на маршрут не заїжджають на яму. Такий висновок зробили представники міського управління транспорту сьогодні під час рейду на контрольно-технічному пункті одного з перевізників. Хто саме інспектував, які порушення виявили та як відреагували на інспекційний візит працівники підприємства, бачили Олександр Гордієнко та Юлія Кускова. О, 89-й знімаємо. Заїхати. Автопарк на вулиці Мурахідна, перевізник «Приват Автолюкс», маршрути 89, 82, 63. За час перебування знімальної групи на території контрольно-технічного пункту жоден водій маршрутного таксі не заїхав на оглядову яму. Згідно інструкції, алгоритм наступний – технічний, медичний, огляди, печатки в путівці. Підіймаємось разом з керівництвом управління транспорту до приміщення, де ставлять печатки, які дозволяють вийти на маршрут. Минут, наверное, 10-20, як машини заезжають, заходять, у вас тут отмечаются, яма перегорожена, закрита транспортним средством, ви їх не осматриваєте. Як ви можете це пояснити? Механік, який відповідає за справність автомобілів, що виїжджають на маршрути, пояснив ситуацію так. Я вам пояснив. Ударило давлення. Я вам поясню. Вдарив тиск. Довести? Ось дивіться, що коїться з руками. Ти бачиш? Ось я 5 машин не перевірив, тому що я дійсно прийняв пігулку. Поміряла тиск, він в мене 190 на 110. Це про щось говорить вам так? Окрім технічного огляду транспорту, водії мають проходити медичний огляд. Порядок наступний. Спочатку дивимося візуально на нього, тоді міряємо йому тиск. Тоді є у нас алкотест, який одразу виявляє. Ну, і все, і пульс читаємо, все, ставимо печать, що придатний. Як це відбувається, нам побачити не вдалося. Як не вдалося побачити і аптечку. Можете показати мені аптечку вашу? Не можу, бо ще директор не видав. Побачивши журналістів та представників управління транспорту, яму розблокували. І на неї заїхала одна маршрутка. Тут перевіряють стан покришок, ходову, кардан, кермові тяги, наявність вогнегасників та аптечок. Хорош, хорош. А де ти починаєш сопливити радіатор у тебе? Ось два огнетушителя. Скажете достати, він достане. Пусть, коли її нет. Пожалуйста, все. Список ще є, як положив. Вот. Водій спілкуватись відмовився. Інформація про виявлені порушення буде врахована під час наступного конкурсу на надання послуг з перевезення пасажирів. Виявлені певні порушення, те, що вами ж зафіксовано, те, що машини не проходять фактичний технічний огляд транспортних засобів, так як яма була перекрита іншим транспортним засобом. Механік знаходився у приміщенні разом з медичним працівником. Водії заходили, просто відмічали путівки. Подальші дії ми направимо лист-припис на фірму-перевізника щодо усунення даних порушень і недопущення їх у подальшому. В ході телефонної розмови між начальником управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікацій Дмитром Поповим та директором підприємства «Приват Автолюкс» Ігорем Сільковським останній повідомив, що приїхати на підприємство можливості немає. Зараз він знаходиться у відпустці і не може приїхати для надання пояснень та коментарів. Такі перевірки влаштовують без попередження підприємств-перевізників. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. На Миколаївщині завершилися жнива ранніх зернових та зернобобових культур. Аграрії зібрали 2,6 мільйони тонн врожаю на площі 1 мільйон 600 тисяч гектарів. Це більше, ніж в минулому році. В минулому році це було трошки більше 2 мільйонів, тобто ми маємо доробок майже 600 тисяч тонн. В цьому році більше ми зібрали ранніх зернових і зернобобових культур. Якщо брати по врожайності, наприклад, в цьому році середня врожайність 34 центнера з гектара, в минулому році вона складала лише 28.
Тому ви бачите зростання валового збору, пов'язане прямою з підвищенням урожайності. Якщо брати по районам, у нас найбільша урожайність – це в Первомайському районі 41,1 центнера з гектара, потім Кривозерський район 30,49 центнера з гектара і у нас Радіївський 46. Аграрії вже зібрали пшеницю, ячмінь, горох, ріпак. Ми в цьому році зібрали 1,6 мільйона пшениці, що дуже добре. Тому що, ви розумієте, і продовольча пшениця – це хліб, це мука, і це дуже важливо. Якщо брати по ячменю, то зимний ярий – це близько 1 мільйона тонн ми зібрали. Самого гороху – десь 40 тисяч тонн. І в цьому році ми зібрали, мабуть, найбільший врожай ріпаку – це десь 170 тисяч тонн. Це дуже добре для області. Якщо брати, що закупівельні ціни на ріпак десь 11-12 тисяч – це дуже вигідно для тих аграріїв, які займалися ріпаком. Попереду збирання пізніх зернових та соняшника, а у жовтні розпочнеться посів озимих зернових на 2020 рік. Під посів готові 500 000 гектарів полів. Засіяти аграрії планують 700 тисяч гектарів. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини «Я Миколаїв». Миколаївські вибухотехніки в рамках операції «Зброя та вибухівка» знищили боєприпаси, вилучені підрозділами поліції у громадян із незаконного обігу. Знищення вибухівки відбувалося на Тернівському полігоні. Це підривний майданчик на території військового полігону А-02-24, де буде проводити знищення вище зазначених предметів. Теперішній етап проходить підготовка до знищення. Тут знаходиться дунний підривач. Для того, щоб частково було збережено предмет, то його знищення буде проводити за допомогою детонуючого шнура. Все, готов. Будемо тепер знати, як це буде. Є. Огонь. Гранати РГД, РГН, Ф1, шашка тротилова, піротехнічні засоби військового призначення. Усього вибухотехніки знищили близько 20 предметів. Світлана Кльосова, новини ЮА Миколаїв. Це була остання новина випуску. Наступне вмикайте о 17:00. Бажаю вам гарного дня.